Понеділок 8 квітня очікується по всій території України. Погода переважно малохмарна, опадів не передбачається. І термометри у всіх регіонах покажуть від 9 до плюс 21. Реклама. Хронічна маркова недостатність може неабияк ускладнити життя. Слабкість, втрата... Ниркової фільтрації. Леспенефрил Лунефарм. Час жити наповну. Саме лікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама для засобу. Обов'язково процедури лікарні. Обов'язково процедури лікарні. Обов'язково процедури лікарні. Реклама. Сім-сім-сім. Якщо ви давно хотіли пригод і вам потрібен був знак, то це він. Настав час вполювати свою вдачу. Партнер проєкту «Сім-сім-сім». Представляє проєкт «Лави бізнесу» на Хіт FM. Ти той... Наповнює тебе силою. Твій шлях – шлях лева. Лев і є твій. Лева в тобі. Хіт FM. Аж там, банахна, душу.